Це Марійка, їй 7 місяців. Ми сьогодні прийшли в поліклініку отримати вакцину поліоміеліт. У мене є досвід першої дитини, то я всі вакцини робила, але зараз трошки було страшнувато, щоб наслідків ніяких не було. Але медсестра мені все пояснила. Під час візиту я з мамою проводжу бесіду стосовно грудного вигодовування, стосовно щеплень, що це первична патронажа, то як купати, скільки гуляти. Після консультації з медичними сестрами на дому багато родин вирішують робити рекомендовані щеплення, звертають увагу на ті щеплення, які є обов'язкові. Батьки з нетерпінням щоразу кожного візиту запитують про наявність вакцини для своєї дитини.